виділено 1 800 000 гривень, грант 26 мільйонів. Ці 1 800 000 – це тільки заробітна плата. Все. Коли провели розподіл 26 мільйонів по статтям видатків, ну не могли нічого кращого придумати, ніж 70% на заробітну плату, 5 мільйонів на медикаменти і 500 тисяч на харчування. Що це таке? Значить, зарплати ми не маємо до кінця року. На ліки, на медикаменти 51 гривня і на харчування 5 гривень. Ну ви зрозумієте одне, що якби ми їх не ділили, чи ми дамо все на заробітну плату і нічого не залишиться на ліки, чи ми дамо все на ліки і не залишиться на заробітну плату, чи ми будемо харчувати хворих, ми не визначилися. Тому я рахую, що ця зустріч мала відбутися значно раніше, і ми мали визначитися, який безпосередньо об'єм медичної допомоги хоче район отримати на другому рівні, в межах виділеного фінансування. У нас є розбивки по всіх профілях захворювань. Щомісячно приходить комісія і працює у лікарні і моніторить надання медичної допомоги. Розрахунки всі є, і по профілях захворювань є, але визначення на сьогоднішній день немає. Окрім того, хочу акцентувати вашу увагу на тому, що на сьогодні, за минулий рік, от дати з одного ліжко дня, по Мукачевській ЦРА становила 370 гривень. При тому вага видатків на медикаменти є значна. 120 гривень. По району видатки на один ліжко день сягає майже 1000 гривень, видатки мізерні. Я не хочу ні обвиняти ні Вікторії, ні Юрію, нічого. Така ситуація. Є великий штаб. Є ліжко місця і є обмежене фінансування. Якби вона теж не крутила, як я 26 буду розкладати, як вона буде розкладати, вона інакше їх не розкладає. Тому я думаю, що треба дуже детально проаналізувати і якість фінансування району, визначитися з об'ємом надання медичної допомоги, яка має бути, і прийти до одного рішення. Щодо функціонування ЦРА в цьому місяці. Уже на протязі цього місяця, при тому всьому, що нас кругом критикували, відмови, ненадання допомоги, кримінальні справи і таке інше, ми пролікували вже 436 пацієнтів. Були вони 3245 ліжкодні. Це майже половина із всіх пролікованих стаціонарів. Як йшло лікування, так воно йде. Єдине, що стало обмеження з медикаментовним забезпеченням в рамках виділеного фінансування. Зрозумійте ви одне, що 50 гривень на один ліжкодень на медикаменти – це не є сугубо медикамент. Це є реактиви для проведення лабораторних обстежень, це є рентген плівки, це є дезінфікуючі засоби, це все входить в цю 51 гривню. Якщо середня вартість одного біохімічного аналізу 50 гривень, то ви рахуєте, що один аналіз зробити форму, то вже два дні фінансування можна виключити. Ще один загальний аналіз, ще один день. Тому тих коштів одно.